Спонсор показу – ресторан «Кілікія». Ми традиційно розпочинаємо нашу рубрику «Вітамінний ранок», а Тудор вже розпочав її з того, що відкрив гострий перець. Ще перед тим, як розпочати готування нашої ранкової страви, хочеться нагадати про помічників. Це газету «Домашня кулінарія» та журнал «Домашня кулінарія» та газету «Поради». Вони завжди дають нам дуже хороші поради і дуже хороші рецепти. Правда, сьогоднішній рецепт ми вибирали не з цієї газети, але все ж ви можете ознайомитися з її свіжим випуском і запропонувати нам приготувати якийсь рецепт саме із цього журналу. Якщо вам щось сподобалося, ви хочете це скуштувати, але, можливо, не маєте часу ще приготуватися вдома, але вам цікаво дізнатися, яке ж воно буде на смак, отож телефонуйте, пишіть нам, і ми обов'язково приготуємо те, що би ви хотіли бачити. Але зараз... Шакшука! Це традиційна єврейська страва, яку я їв саме там, в Ізраїлі, не один раз. Це моя улюблена страва зранку. Вони її готують неймовірно. Це як яєчня, але тушкованими овочами, з томатною пастою. Там багато всього, інгредієнтів, все те, що росте в ізраїльському городі. Все, що зростає там круглий рік, можна побачити потім в шакшуці. Але основа – це яєчня і, звичайно ж, томатна паста. І ми зараз готуємо, що ми робимо? Тоня зараз нарізає чесник. Так, я вже нарізаю чесник, не роблю, тому що не моя це справа. А Тудор буде нарізати дрібну цибулю. Я перерахую в першу чергу дрібно. Написано дрібно. Ну, напевно, кільцями? Ні, не кільцями, а квадратиками. А квадратиками це? Дрібнесенько, дрібнесенько. Я хочу ще перерахувати інгредієнти нашого сьогоднішнього сніданку. Це яйця, помідори у власному соці. Яйця домашні курячі. Солодкий перець, чесник, цибуля. З приправ це в нас паприка і гострий перець чілі. Можна взяти його в порошку мелений, а можна взяти ось так у вигляді овоча, як я сьогодні її взяла. Також оливкова олія, молотий орегано та свіжа петрушка для прикраси. Слухай, а якщо потрапить мій пальчик, туди нормально буде? Ну, буде трошки ще і м'язка тоді в нашій сьогоднішній страві. З рукавичками. Розпочинаємо ми з того, що дрібнемо цибулю і чесник. Їх нам потрібно трошечки підсмажити на оливковій олії на пательні. Чесника додаєте рівно стільки, скільки любите за смаковими якостями, а от цибульки написано маленька, невеличка цибулина. Цікаво, чи нагрілася цибулина? Вже наша сковорідка. Сковорідка нагрілася, я відчуваю і тепло. Тоді нам треба, щоб нагрілася ще і вже і цибуля готова, тому що я відчуваю, як скупа чоловіча сльоза після позитивного ранку. Так, чекай, а вона має потім шкварчати трошки, так? Ну, якщо на неї щось кинути, то має, звичайно. А якщо... Має нагрітися трошки. Ось. Так. І ще невід'ємна частина шакшуки, який сьогодні я забув вдома, це хумус. Мав би бути хумус зверху вже викладається, але у нас буде тоді сьогодні пісня шакшука безхумусна. Ось так, бачите, Тудор забув і вже рецепт змінився. Змінився рецепт, тому що тут потрібно імпровізувати, тут можна. Що у нас тут взагалі, слухай, а це помідорчики не свіжі, так, я так розумію? Ні, це помідори мариновані у власному соці. А так воно і має бути? Ні, якщо б ми готували цю страву в літню пору, ми б взяли свіжі помідори. А ти не довіряєш тим пластиковим, які продаються у нас? Я просто не те, що не довіряю, я просто знаю, що з них нічого хорошого не приготуєш, тому що вони дійсно повністю пластикові, в них немає ні соку, ні смаку, нічого, тільки гарний зовнішній вигляд. Тоня, я це роблю. Давай, закидуй. Так. Боже, яка магія. Як ти зрозуміла, я не часто вдома готую. Тобто взагалі не готую. І тому ми будемо покращувати твої кулінарні здібності, тому що потрібно... Чи ти хочеш смажити? Обирай, яким Давай, заняттям? Давай, я буду смажити, напевно. Будемо обмінюватися для того, щоб одну справу... Так, чесничок. Треба ще цибулі, скажи мені.
Ні, цибулі можна більше вже не нарізати. Все ж таки ранок і це сніданок. А ось потрібен нам ще болгарський перець. Його потрібно нарізати невеличкими шматками. Невеличкими це якими? Це просто кільцями чи? Ні, кубиками також. Але... Знову кубиками? Ну да, що так, це таке? Тому що нам потрібно його обсмажувати. Ти в дитинстві мало з кубиками гралася? Ні. У тебе були кубики, до речі? Звичайно, з буквами. Я їх дуже любила. І у мене колись були. Але я до цього зараз збільшив кількість тренувань. Тому, так, чекай. До речі, цей рецепт запропонував саме ти. А чому ти обрав такий? Ти часто готуєш це вдома, цю страву? Ні. Я просто чомусь засумував за Ізраїлем. Ну, я подивився, тобі відверто скажу, цикл передач Познера і Івана Урганта, де вони їздять по різним країнам, знаєш, і досить цікаво подають інформативно все те, що, можливо, ми б не дізналися, тому що це все йде в якості інтерв'ю з людьми, які там живуть. Ага. Розкриваються різні теми, руйнуються стереотипи. І якраз нещодавно подивився серію про Ізраїль, де йшлося про моє улюблене місто Тель-Авів. І саме про те, як євреї їдять на сніданок, що вони їдять, ага, в якій кількості. Ось звідки і ти. Там от знову, і була там шакшука, і у мене такий, знаєш, був приступ ностальгії. І я так, о Боже, я ж пам'ятаю, як я заходив в маленьке, ну, це навіть таке не їдальне, а таке бістро, де збираються завжди. Я не розумів, чому так багато людей там зранку, а там приходять люди, замовляють щось, забирають. Величезна кількість, і вони такі величезні пательні мають, і вони смажуть шакшуку весь час. Шакшуку, хумус, тхіна. І я подивився. Нічого собі, це в них така типова для них їда, як для нас, напевно, борщ. Типово, хумус у них взагалі, це майже і на обід, і на вечерю, і зранку це як, знаєш, як хліб. І вони з пітою це все їдять, і спілкування, звичайно ж, присутнє. Тобто це ти приходиш в таке бістро, навіть вдома ніхто не готує, там в маленькому це, здається, біля Тель-Авіву, Раанана є таке маленьке містечко, як у нас минає, будемо казати, щось на кшталт. І вони там збираються, навіть вдома нічого не готують, йдуть в це бістро, замовляють там і шакшуку, і хумус, і якісь різні різновиди його, і хочеш тобі з бараниною, а хочеш і ні, а хочеш тобі з овочами. І як воно це потім виглядає, насичено, смачно, ну тому що все свіже, все там росте, проростає під цим середземноморським сонцем. І навіть от пам'ятаю, що не в ресторанах потрібно їсти в Ізраїлі, а от в таких маленьких забігайлівках. Або на, я дуже люблю, знаєш, на ринку десь піти і поїсти на ринку. Це смачно, але часто буває дуже небезпечно. Ми ж не говоримо про наш ринок і про наші ринки. А ти думаєш, люди в інших країнах? Я в Сінгапурі їв на ринку. І нічого? Нічого, ну як нічого. Там була ось така маленька цяточка перцю, плавала в якійсь олійці. І я собі додав це в суп, я думав, що подумаєш. Ага. З мене такий дракон виходив. Потім я розмовляти не міг десь півгодини. Але на ринку завжди і ціна, і якість, і все свіже. Ну і, напевно, хто був в Барселоні, то обов'язково потрібно, ну, поснідати або пообідати там на ринку, який називається, не пам'ятаю, як називається, найбільший в центрі міста. Хоча він досить туристичний, там вже і ціна висока, як для ринку, і іноді, ну, не все так смачно, як особливо, знаєш, морепродукти. Люди приходять і так, думають, морепродукти, це ж класний. Морська держава, типу, так. Є викид моря, тут порт, тут має бути такі свіжа самі риба. Думки. Ні, чому? Там завжди все дорожче в рази, я не знаю. Але чому так? Ну, от... Але ж дійсно, вони портова держава, і до них це все само стікається. Як там може бути дорожче? Я от не знаю, чому такі ціни завжди на морепродукти високі. Я от скажу, що був минулої осені, був в Португалії, і це маленьке містечко, це навіть не Лісабон там якесь, або не Порто, це Пінішу, це маленьке містечко, де серфери збираються. І там, ну, всюди є, звичайно ж, ресторани з сі-фуд, з морською їжею, і все одно ціни досить такі, знаєш. Хоча один мій приятель, який там був, він сказав, що я тут знаю консервний завод.
Тут є консервний завод, де вони роблять свою відому на весь світ в консервах. Чи то скумбрія, чи не пам'ятаю, ні, сардіни. Сардіни вони роблять, виготовляють. І він мені повідомив, що там найсвіжіша риба, там все можна знайти. І там і ціна нормальна, ти там на 9 євро набираєш просто, от. Все тобі виносять свіже, щойно там принесли рибаки їм. Вони там мають і консервний завод у них є, і, звичайно ж, така столова величезна. І там і ціна нормальна, і португальське вино, до речі, дешевше, ніж іспанське, українське, звичайно ж. А португальське там за 2 євро зелене вино. Верде. Поки Тудор розповідає про свої подорожі, в сковорідку вже відправився болгарський перець, також трошечки, зовсім трошки додала я перцю чилі, а тепер прийшла черга томатної пасти. Томатної пасти із маринованих помідорів. Це не томатна паста, ми неправильно називаємо. Це томати у власному сосі. І зараз, якщо нас бачать ізраїльтяни, у них обливається кров'ю. Так, тому що вони роблять це зі свіжих помідорів. Ой, вей! Чути десь там, на іншому боці телевізора. Ой, вей! Так, але мені краще допоможе з томатами розібратися. Їх так, потрібно очистити від шкірки, тому що вона нам зовсім зайва там в нашій страві. Чоловіча справа. Почистити томати. А ти що, не любиш готувати? Чи просто? Чи просто не любиш готувати? Звичайно ж, мені подобається більше споживати. Ну, це всім, я тобі чесно. Знаєш, головне, у мене нема терпіння. Терпіння? Я коли готую, починаю сам їсти і потім вже... І ти з'їдаєш інгредієнти ще зникають. До того часу, так як вони потраплять на сковорідку. Я бачу, навіть шкірку не можна, можеш шкіру зняти. Так, ось трошечки цей. Його подрібни, тому що я думала, що вони такі будуть більш розвалюватися, а вони щось не ну, гарно все виглядає хочуть. Там всередині. Треба трошечки десь нам. До 9:40 ми встигнемо доробити. Поки ми стараємося всі інгредієнти чим швидше направити в нашу сковорідку, перервемося на невеличкий цікавий сюжет про зелень, тому що вона теж є сьогодні на нашому столі. Отож, а дивимося. Чи буде вона в пательні? Про це ви дізнаєтесь згодом. Дієтологи запевняють, чим більше зелені у вашій тарілці, тим міцніше буде ваше здоров'я. За відсутності протипоказань, кріп, петрушку та цибулю лікарі рекомендують вживати щодня. Виявляється, рослина, яку використовують як правило для приправи страв, має надзвичайно багато корисних речовин. Кріп містить вітаміни групи В та С, фолієву кислоту, а також мінеральні солі заліза, калію, фосфору та кальцію. Завдяки цьому укріп рекомендують вживати під час безсоння та пониженому імунітету. Така рослина має протизапальну дію, заспокоює нервову систему та знімає спазми. Але увага! Таку, на перший погляд, універсальну рослину лікарі не радять вживати вагітним жінкам. Стоматологи, у свою чергу, наголошують, кріп чудово освіжає подих та позбавляє ротову порожнину шкідливих мікроб. Ще однією надзвичайно корисною рослиною для людського організму є петрушка. Її називають продуктом довголіття. Регулярне споживання петрушки покращує загальний стан та оберігає від багатьох захворювань. Лікарі радять вживати петрушку під час різноманітних розладах травлення, набряках, причиною яких є погане функціонування нирок, простатиті, остеопорозі, порушеннях менструального циклу та для профілактики ракових захворювань. Не варто включати петрушку до свого раціону під час різноманітних запальних процесах у нирках, гострих циститах та вагітності. Як і укріп, петрушка є чудовим засобом освіжити подих та позбутися шкідливих мікроб у ротовій порожнині. Зелена цибуля хоча не має подібних стоматологічних показників, але не менш корисна для людського організму. Ця рослина сприяє кращому засвоєнню вітаміну С, має бактерицидну та антисклеротичну дію, а також містить йод. Цибулю рекомендують вживати при бронхіальній астмі, застудних захворюваннях, тромбофлебіті та атеросклерозі. Не радять вживати цибулю при загостренні виразки шлунку, 12-палої кишки та запаленню печінки. Отже, озеленіть свій раціон і тоді міцне здоров'я буде вам гарантовано. Так. Які у нас тут вже в студії аромати, шкода, що через телевізор цього не передати, але я так розумію, що наша страва вже майже приготувалася, тому що залишилося нам
найпростіша справа зробити, щоб завершити її. Ми зараз мали, знаєш, магію телебачення продемонструвати і з іншого боку стола вже готову шакшуку дістати і сказати, ось ми приготували. А насправді у нас все по-чесному, отож такого ми не робимо. Тому завтра вранці наші колеги продовжать. Поки ви переглядали сюжет, ми додали спеції, це паприка, мелене орігано і ось Тудор зараз кидає сюди петрушку. Вона також, петрушка із землі обітованої. Вона також дасть свій аромат чудовий. За це петрушку я і люблю. За її такий нетривіальний аромат. І ось ми бачимо, що наші овочі вже гарно потушкувалися. Так, і тепер завершальний момент приготування нашої страви. Чекай, треба ще петрушки трошки. Я тут подумав. Давай досипай петрушку, я ще раз все перемішаю, тому що настав час чоловічої сили додамо цю страву. Робимо невеличкі виїмки, в яких буде смажитися наше яйце. Так. Да, яйця. Там треба такі, треба так робити такі так спеціальні ямки. Так. Як на наших дорогах ужгородських. Можна і таке придумати порівняння. Головне акуратно розбити яйце, щоб воно не роз... Ось такий ямковий ремонт. Так, тут робимо теж ямочку, вона десь у нас загубилася. Так, ямка готова. Опа, шакшука! Ось так. Так, ще одне. Давай. Ти думаєш, варто? За маму, за тата. Давай, робимо йому тут містечко тепленьке. Ех! Ось така у нас. І зверху трошки треба посолити. Посолити. А це у нас теж спеції. Це що? Ми вже додавали. Це мелене орегано. Мелене орегано. Поки ми чекаємо, щоб наші яйця засмажилися, швиденько вам нагадую, з чого ж складається наш сьогоднішній сніданок. Це яйця, помідори у власному соці, солодкий перець болгарський, часник, цибуля із спеції в паприка, молотий перець чилі або чилі ось у такому вигляді, як ми його принесли сьогодні, оливкова олія, молотий орегано, свіжа петрушка. Шакшука! Яйця мають підсмажитись, і коли вони вже готові, то страву можна споживати. Але ось яка головна її річ. Шакшуку не варто витягувати з сковорідки. Її треба сковорідку просто ось так ось ставити на стіл і прямо звідти набирати собі у тарілку цю чудову страву шакшуку. Так. Ми не можемо дочекатись. Рівно за 45 хвилин ми почнемо вже споживати шакшуку. А вам бажаємо гарного настрою, доброго ранку. І нехай у вас день буде такий, як і у нас. Позитивний. Сонячний та, звичайно ж, день з посмішкою. Його завжди потрібно з посмішкою зустрічати і з посмішкою проведжати. Бажаємо вам хорошого дня, смачних сніданків. До зустрічі.